у сиву давнину китайці придумали папір. Сам імператор малював на ньому іерогліфи. З нього робили ширми і віяла. Але китайський папір мав один недолік. Йому не вистачало ніжності. Кохавинка, ми це виправили. Аналіз. В перекладі з грецької роста, розчленування когось або чогось в дійсності чи думках. Проаналізуйте цей ВОВО. Ток-шоу для простих людей. Вітаю вас, панове. Ви знову у ток-шоу. Проаналізуйте цей ВОВО. Ми цього разу здійснили мрію всіх філософів, всіх часів і народів. Ми створили діючу модель мозку, який працює на 100%. Ви знаєте, що для аналізу нам потрібен мозок, на жаль.